Першою відомою блондинкою вважається Афродита, грецька богиня кохання. За міфом, свої золотисті кучері вона отримала в подарунок від Зевса. У наш час блондинок не вважають богинями. Сьогодні вони героїні анекдотів та заручниці перекису водню. І не дарма, адже справжні біляві люди, за дослідженнями вчених, явище рідкісне. А за підрахунками тих же вчених, вже до 2202 року світловолосі представники людства зникнуть з лиця землі. Та до того часу ще далеко. Сьогодні ж такий колір волосся залишається популярним, підтверджуються і перукарі. Я скажу, что блондинки всегда остаются в моде. Как часто приходят? Ну, за день, наверное, точно раза два краситься в блонд. За словами Ірини Бурденюк, сьогодні в тренді натуральні відтінки світлого кольору. І блондинки намагаються не відставати від примх моди. Натуральні відтінки – це приближені до своїм. Зараз, ви знаєте, дуже багато різних модних технік, які дозволяють блондинки постепенно вийти на свій натуральний відтінок. Вот. И натуральные цвета, они являются более классическими. С ними можно ходить как на работу, так и где-то вечером. Поэтому блондинки сейчас достаточно актуальная тема. Та у гонитві за світовими модними тенденціями волосся блондинок зазнає великої шкоди, а тому світле волосся потребує особливого догляду. В первую очередь блондинки – это всегда пористые тонкие волосы, и им требуется специальный уход. Это специальные увлажняющие шампуни, маски, которые не должны содержать пересушивающих компонентов, но и должны максимально увлажнять длину волос. Серед світловолосих представниць багато успішних науковців, бізнесвумен, актрис та політичних діячів. Попри усі кепкування, закиди про низький IQ та величезну кількість анекдотів.